На одному з пляжів Київської області на березі Дніпра люди помітили птаха баклана, який привернув увагу відпочивальників своїм незвичним виглядом. Справа в тому, що птах, якого сфотографували на пляжі, має не дві, а чотири лапи. Фото загадкового баклана опублікували в інтернет-спільноті «Птахи України». Дві додаткові кінцівки, які розвернуті у протилежний бік від основних пташиних лап, не функціонують і не виконують жодної функції. Вони мають інший колір та фактично просто стирчать із тулуба тварини. До речі, баклан з чотирма лапами вже не вперше потрапляє в об'єктив фотографів. Буквально за кілька днів до публікації фотографії з пляжу один з учасників групи «Птахи України» також опублікував кілька фото цього ж птаха, де звернув увагу на його незвичну будову. У коментарях під фотографією чотирилапого баклана деякі користувачі закликають орнітологів спіймати тварину та провести їй операцію з видалення зайвої пари лап. Інші ж стверджують, що незвичного баклана не треба чіпати, адже якщо він зміг прожити із зайвою парою лап, то вона не заважає йому літати та шукати їжу. За словами спеціалістів, таку аномалію могло спричинити яйце з двома жовтками. Тобто зайві лапи – це своєрідні залишки недорозвинутого сіамського близнюка птаха, від якого залишилась лише його частина. Деякі користувачі охрестили баклана чорнобильським птахом, пояснюючи його мутацію радіацією. До речі, таке припущення не є безпідставним, адже після аварії на Чорнобильській АЕС у довкілля потрапила велика кількість радіації, яка в подальшому призвела до збільшення кількості мутацій серед тварин. Найчастішою мутацією, яку доводилось бачити вченим, стали зайві кінцівки у тварин. У Національному музеї «Чорнобиль», який розташований у столиці, серед експонатів і досі зберігається муміфіковане тіло новонародженого поросяти, яке має декілька зайвих кінцівок. Тварин з такими патологіями знаходили й раніше, проте після Чорнобильської катастрофи кількість таких знахідок збільшилась у рази. До речі, незвичного баклана все ж таки спіймали та прооперували у клініці, прибравши зайві лапи, які, на думку ветеринарів, все ж таки заважали птаху нормально жити. Друзі, будемо щиро вам вдячні за вподобайку під цим відео та підписку на патріотичний україномовний YouTube-канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!